Всім привіт, друзі! Це вже продовження, наступна частина. Буду знімати відео перевірки лічильників Гейя Ренойера. Так, в минулому відео за 2 години розрядився телефон і відео завершилось. Так, продовжуємо. У мене тут посортовані не всі по різним несправностям і далі продовжую це робити. Так, тут у нас несправність. Герметичність не порушена, ржавий анод, труп, сліда ціла. Тут несправність робочий, газ самосійний вигорів, лічильник став не самоочищався, але робочий він. Так, є ще з поломаним анодом. Добре. От, різні несправності. Ну, продовжуємо. Так, це у нас СТС-6 71-го року. Трясемо спочатку, перевіряємо, чи анод не обірваний. Щось труситься, але ніби ціле. Перевіряємо. Реакції немає. От, перевіряємо зв'язок. Катода є. Значить, цей сюди йде. Герметичність не порушена. Зараз на ідеальному перевіримо. Працездатність дозиметра, чи він точно показує. О, все супер, ідеально. Добре, дозиметр ідеально працює. Наступне перевіряємо. Перше потрібно потрусити. Отут вже калатає скло. Чути всередині. Значить, вже він падав. Були вібрації, вже тріснуло скло, може бути вже проблеми. От є ржавчина, плями ржавчини. До речі, от СТС-6 переводиться як СТ-сталь, матеріал катодум. С самогасящийся, 6 – це номер розробки, це не важливо. І от дійсно поржавіло зовні, це все сталь. Якась анодована, але все одно поржавіло. Хоча тоненька. Так, під'єднуємо. Нема реакції на джерело. Катод перевіряємо, чи припаяний, все супер. Значить, він сюди йде герметичний. Так. Так, не труситься, не трясеться. Добре. Під'єднуємо. Так. Перший випадковий імпульс був, значить герметичність не порушена. На джерело не бачить. Контакт приварений. Значить, герметичний, але труп неробочий сюди. Тут поломка в мене підписана спеціально. От, цілі, герметичність не порушена, вмер від старості або від виробітки. Так, наступний. Це що у нас? С22Г. Підносимо. Неробочий. Катод перевіряємо. Є, і не троситься сюди його. Далі наступний. Так, 71-й рік. Підношу. Немає. Катод робочий, сюди його. Він не робочий. Добре, наступно. Падають вже. Так, наступний. Так, під'єднуємо. Реагуємо. Катод є. Сюди на цю кубку. Далі. Наступний. Не троситься, добре. Так, імпульс випадковий був, значить герметичність не порушена. Катод припаяний, сюди в цю кубку. Наступний. СТС-6. Все те саме. Наступний. 1963-го, бачите, який старий лічильник. 63-й рік, о! Тут труситься, чуєте? Можливо, обірвався
Воно вже дуже сильно труситься, але не літає ще по лічильнику. Можливо, обірвався і тримається. Перевіряємо. Немає. Контакт з катодом є, тоді його. Випадкового імпульсу немає. А ні, є випадковий імпульс, є. Значить, сюди. Все-таки герметичність не порушена. Далі, дивіться, яка тут ржавчина. Це жесть. Дуже багато ржавчини. Він скоро, вони, якщо далі так хранити в волозі, прогниє наскрізь і все. Зберігався в вологому повітрі. Не реагує. Тут є, імпульс випадковий є. Тобто дивіться, як перевіряється. Під'єднуєте спочатку правильно, анод, катод, плюс-мінус, на джерело. Якщо не реагує, значить дохле. Реагує, вже далі дивитись на поломки інші для робочих. Для неробочих після цього треба перевірити контакт з катодом. Ось так просто доторкайтесь до корпусу і катод тут залишайте. Якщо є контакт, значить він приварений, там не пережавів, все чудово. І далі доторкаєте швидко і відпускаєте до анода. Якщо є блимання або звук, будь-який випадковий імпульс в момент дотику в цю мілісекунду, значить герметичність не порушена. Якщо нічого не реагує на це, значить всередині є тріщина, вже вакууму немає. Це важливо. Так. Наступний. Сюди в цю кубку йде. Так. Далі. Далі. Давайте ось ці перевіряємо. Або ні. Ці потім вони маленькі. Так. С14. Так. Перевіряємо. Другий катод, от перший і третій. Бачите, що робиться? Тобто він робочий, але має глюки. Під'єднуємо анод до третього. Тобто в нього вже дуже велика виробітка. Ну, а третій ось постійно КЗ. Це поломка така, ще окремо взагалі. Він ніби робочий, от піднесу джерело. Ні, не реагує на джерело взагалі. Якщо підключити тільки половину аноду, перший контакт, середні три кола аноду, то тоді він ще працює, але імпульси затяжні, трошки довгі. Так, підпишу зараз цю поломку, окремо назвемо її ми ось так. Зараз покажу. Підпишемо її. Його ще можна використовувати в дозиметрах, в яких принудительне гасіння імпульсом. Робочий. Велика виробітка. Мало. Ага.
галогенів. Так. Відложуємо його. Так. Наступний. Це взагалі не робоче, але ну, є в нього вакуум, все, тобто імпульс, але повні нулі. Так, відложимо його ось туди. Далі. Наступний. Слюда ціла, в них всіх ціла слюда. Так, від'єдно. Випадковий імпульс є, тобто герметичність не порушена, на джерело не реагує. Також сюди відносимо наступний. А тут немає випадкового імпульсу, ані є от на третьому. Також туди відложимо в ту кучу. Далі. І там залишились оці всі, ми перевірили. Скляні, да, вже попідписував, тут всі розставили. Так, давайте зберемо 20-ті, оцей пакетик. Зараз їх перевіримо. Так, тут перевіряти потрібно ось так. Дивіться, зразу поділюсь секретом, як перевіряються СБМ-20. Секрет, відкрию вам секрет великий. Так, перше, під'єднали. Дивитись на реакцію. Випадкового імпульсу не було. О, щось з'явилось, бачили? Підносите джерело, не реагує. Що далі робити? Від'єднуєте анод. Був імпульс. Так, під'єднуйтесь до катоду, дивитесь, чи оцей цоколь зварений з корпусом, зварений, значить тут все чудово, не чіпаєте цей цоколь, далі доторкаєтесь, ось так, випадковий імпульс проскакує, як бачите. От дивіться, проскакує, значить також зварений анод, якби були постійно, от, от дивіться. Робив, робив, імпульси пакетами, затяжні, так і підписуємо. О, бачите, дуже довгий, він себе загасити не може, але робочий. Так, вигорів газосамосіння, він відноситься до цієї поломки. От, робочий газосамосіння вигорів, лічильник став не самогасящий. Відносимо, так, перевіряємо, все цілинке, сюди його ставимо.